Так, ребята, скажите мне, пожалуйста, виден ли у вас полноэкранный режим презентации? Чи бачите ви? Пока только темный экран. Написано, что вы запустили демонстрацию экрана и все. Ничего больше пока не видно. Чекаємо. Тема сьогоднішньої лекції – взаємодія дислокації з дефектами. Ну що ж таке? Я перепровіряла і... Не запускається, ти диви. Теперь видно. Зараз хвилиночку. Все. Я так розумію, повноекранний режим, і ми бачимо презентацію, так? Да. Добре. Взаємодія дислокації з дефектами. Питання, які ми сьогодні будемо розглядати. Взаємодія дислокації з домішковими атомами, атоми впровадження і атоми заміщення, пружня деформація, тобто це і буде пружня взаємодія, яка базується на тому, що якщо у нас потрапляє атом заміщення або атом впровадження в матрицю, то виникають пружні напруження. І з боку дислокації ми вже знаємо, що існують поля пружних напружень, і дислокація відчуває ці домішки завдяки пружній деформації, яка утворюється і навколо дислокації, і навколо атомів домішки. Ну, а також пару речень ми з вами скажемо про електростатичну взаємодію і хімічну взаємодію. Тож, чому ми розглядаємо взаємодію краєвої дислокації з домішковими атомами? От дивіться, у нас тут є дві схемки. Одна схемка у нас є краєвої дислокації, і ми бачимо, що краєва дислокація у нас представлена ось так. Оце буде краєва дислокація. Лінія дислокації у нас пішла за екран, ми бачимо екстраплощину, і скажіть мені, будь ласка, коричневим кольором, які у нас є, який тип деформації є в цій області? Якщо у нас є екстраплощина, напівплощина, вона, ми бачимо, намальована ось. Бачите, якщо я її синенькою з такою зроблю, це буде екстраплощина, то у цій області, в області коричневої області, які у нас там будуть напруження, який тип деформації, які напруження? Зжаття. Так, правильно. А зелена? Розтяження. Добре. І завдяки ось цим деформаціям ми будемо мати взаємодію атомів домішки, які присутні у кристалі. І ось тут вже ми бачимо гвинтову дислокацію. І гвинтова дислокація не має нормальних компонент пружних напружень. Тобто у нас немає області розтягування і області стискання, правильно? Які у нас є, який тип деформації у нас дає гвинтова дислокація? Здвиг. Так, супер. Це правильно. І ми будемо розглядати з вами взаємодію тільки краєвої прямолінійної дислокації з атомами домішки.
Якщо у нас є матриця, і ми бачимо, що це ідеальний кристал, як в вузлах кристалічної градки знаходяться атоми. Якщо буде атом заміщення, атом заміщення – це атом іншого роду, але який знаходиться в узлі кристалічної градки, то що буде відбуватися, коли ми на місце атома матриці поставимо атом заміщення, але цей атом буде більшого радіусу, ніж атом матриці. Ми бачимо... У нас нарушено. А? Извините, нет. Ні, це добре. Просто вас було плохо слышно. А. Вначалі. Ага, дивіться. У нас є атом ось тут. Атом заміщення. Видно. Ось атом заміщення. І це атом заміщення у нас більшого радіусу, ніж атоми матриці. Ми бачимо, що будуть атоми матриці мати певне зміщення. Тобто відбувається деформація кристалічної градки в цьому положенні. Правильно? І ось буде у нас область, яка буде мати пружну деформацію. Якщо у нас в матрицю кристалу ми будемо вносити домішку впровадження. Що таке домішка впровадження? Це коли у нас атом не займає узла кристалічної градки, так? І вже тут буде несуттєво. Атом впровадження має радіус більший або менший, ніж атом матриці, атом цього кристалу. Завжди буде утворюватися деформація, пружна деформація, і ми будемо мати позитивну деформацію, і оце буде область цієї деформації. Так. Далі. Що ми з вами бачимо? Тут атоми заміщення. Якщо у нас буде атом, радіус атома матриці А, то ми бачимо, що атом, радіус атома заміщення, атом домішки, в даному випадку, радіус атома домішки буде більше, ніж радіус атома матриці. І інша ситуація, коли атом домішки у нас менше, ніж атом матриці. Такі дві ситуації нам потрібно розглянути та з'ясувати, де і як ці атоми заміщення будуть розташовуватися по відношенню до краєвої прямолінійної дислокації. Тобто сьогоднішня наша задача – це з'ясувати, куди будуть ці атоми спрямовані по відношенню до лінії дислокації, краєвої дислокації. Цю задачу ви записали. Так, рухаємося далі. Енергія взаємодії дислокації з атомом домішки. Записали. Ми маємо таке означення, що ця енергія... Ви ж пишете, хлопці? Да. Добре. Якщо не встигаєте, то ви мене кажіть. Зачекайте, Ірина Миколаївна. Енергія взаємодії дислокації з атомом домішки чисельна дорівнює роботі, яку потрібно затратити, щоб атом домішки виділити від дислокації на нескінченність. Для того, щоб знайти цю роботу, ця робота
у нас буде дорівнювати енергії взаємодії, дислокації з атомом домішки, будемо позначати W взаємодії. І це енергія взаємодії, це буде гідростатичний тиск, помножити на зміну дельта В об'єму, який буде відбуватися завдяки різниці атома, атома домішки та атома матриці. Так. Замалюємо наступну схему. На початку координат у нас є краєва прямолінійна дислокація. Права трійка X, Y і Z у нас буде, буде напрямлено ось так. Це буде Z. Извините, Ирина Николаевна, можна, пожалуйста, вернуться на предыдущий слайд? Там я формулу не успел записать. А формула... Вас очень плохо слышно сейчас стало. Не слышно. Может, сейчас получше. Можете на зміну об'єму. Зміна об'єму між атомом матриці та атомом домішки. Розглянемо таку ситуацію. Якщо у нас на початку координат є краєва дислокація прямолінійна, краєва дислокація, і на відстані R від цієї дислокації знаходиться атом домішки. Ми будемо розглядати ситуацію, коли атом домішки буде більше, ніж атом матриці. Тобто ось цю ситуацію ми будемо брати, коли атом домішки більший, атом домішки, домішки, більший, ніж атом матриці. А домішки – це радіус атома домішки. А без індексів – це радіус атома матриці. Зрозуміло? Чутно мене? Так. Да. Добре. Якщо ми вносимо атом домішки, атом впровадження або заміщення у кристал, то ми з вами бачили, що утворюється деформація. Правильно? Відбувається деформація. Епсилон – це деформація, відносна деформація, яка дорівнює чому? Атом домішки мінус атом матриці поділити на радіус атома матриці. Поділимо. Що ми отримаємо? Атом домішки поділити на атом матриці мінус одиниця. Що ми можемо з цього отримати? Ми можемо отримати, що відношення радіусу атома домішки до радіуса атома матриці це буде деформація плюс одиниця. Згодні? Нам це знадобиться. Нам це знадобиться. А зараз будемо рахувати, чому дорівнює енергія взаємодії краєвої дислокації з атомом домішки. Так? І пишіть. Встановимо, чому дорівнює енергія взаємодії краєвої дислокації з атомом домішки. З атомом домішки. Так. З атомом домішки.
Так, добре. По-перше, з'ясуємо різницю в об'ємі. Дельта В. Чому дорівнює дельта В? Ну, чому дорівнює об'єм атома домішки? Ну, або атома матриці. Будь-який об'єм. Чи третіх піакуб. Так, правильно, так, пишемо. Так, це буде 4 третіх, так? Пі, а, кубі. Для того, щоб знайти різницю між об'ємами дельта В, ми з вами встановили, що у нас атом домішки більше, ніж атом матриці. Тобто радіус атома домішки більше, ніж радіус атома матриці. Тому ми будемо віднімати від атома домішки, так? То ми отримуємо 4 третіх пі, радіус атома домішки у кубі, мінус радіус атома матриці теж у кубі. Поділимо і помножимо на атом, на радіус атома матриці. То ми отримаємо наступне. Дельта В – це 4 третіх пі, ми помножили на радіус атома матриці і почленно поділимо кожен з цих слагаємих, так? То ми отримуємо атом домішки поділити на радіус атома матриці у кубі мінус одиниця. Можна вопрос? Так. Тогда, получается, нам надо домножить 4 пи куб. Ну, правильно, а в кубі? Дійсно, дійсно. Ми ж у кубі беремо. Правильно. Так. А що таке ось ця частинка? Тільки що ми отримали зв'язок між деформацією. Правильно? Деформація плюс одиничка – це атом домішки поділити на А. Тобто я можу сказати, що у мене буде мінус один, ми не беремо. Не беремо мінус один. Що таке атом? Радіус атома домішки поділити на радіус атома матриці. Епсилон плюс один. Так, це буде епсилон плюс один. То ми з вами отримаємо, тут можна написати, що це у нас епсилон плюс одиниця, але в кубі. Якщо ми з вами можемо розкрити епсилон плюс одиниця, епсилон – це досить маленька деформація. Можна розкрити по формулі, і ми отримаємо деякі слагаємо епсилон у квадраті, епсилон в кубі. Якщо цим усім знехтувати і залишити тільки те, що має епсилон, то ми з вами отримаємо, що? Перша степінь там у нас буде. Так, перша степінь тільки залишиться. То приблизно ми можемо з вами сказати, що це буде, там буде епсилон, просто епсилон. Там буде два епсилон і епсилон, тобто буде три епсилон. У першому ступені буде три епсилон. То ми можемо написати, що це у нас буде 4 третіх пі, а в кубі і три епсилон. Якщо першу тільки степінь брати, то оці трічки у нас скоротяться і приблизно дельта В ми будемо мати 4 пі а в кубі епсилон. Це перше. Так. І друге, для того, щоб знайти, чому дорівнює енергія взаємодії, нам потрібно що зробити? Знайти гідростатичний тиск. Правильно? Гідростатичний тиск.
Так, ну, що, згадуємо, що гідростатичний тиск, так, зараз, тут можна все виділити. Добре, і переходимо до написання. Це буде мінус 1/3, да сума усіх компонентів. Напружень. Головний. То ми будемо мати сігма XX плюс сігма YY плюс сігма ZZ. Тому що ми з вами що розглядаємо? Краєву дислокацію. Що таке сігма ZZ? У нас в даній ситуації... Це... Пам'ятаєте, ми писали з вами усі компоненти головних... В декартових координатах. Тому... Правильно. То це у нас буде сігма ZZ, у нас пов'язана сігма XX і сігма YY. Це буде коефіцієнт Пуассона на суму сігма XX і плюс сігма YY. І плюс сігма YY. Якщо ми це підставимо... то ми отримуємо, що тиск у нас буде мінус 1/3 сігма XX плюс сігма YY на одиниця плюс ню. Ну, а далі потрібно нам підставити компоненти напружень сігма XX і сігма YY. Так, ми отримаємо, що гідростатичний тиск у нас буде мінус 1/3. Це одиниця плюс ню, можна в чисельник, так? Одиниця плюс ню. Замість, дивіться, у нас там була константа. Константа була однакова, так? G модуль суву на вектор Бюргерса. На 2π одиниця мінус ню для краєвої дислокації. Для гвинтової не було одиниці мінус ню. А далі це константа, яка належить і сігма XX, і сігма YY. А далі потрібно підставити сігма XX без константи. Значить, знаменник у нас завжди однаковий, да? X квадрат плюс Y квадрат, і це все у квадраті. А чисельник у нас було мінус Y 3X квадрат плюс Y квадрат. Так? І додати... Сігма YY, правильно? Так, знаменник той же самий. X квадрат плюс Y квадрат у квадраті. Що ми тут маємо? Y, а тут X квадрат у дужках мінус Y квадрат. Так? Ну, дивіться, до спільного знаменника ми можемо привести і потім з чисельником попрацювати і скорочується. Я вже напишу результат, а ви перевірте, будь ласочка. Так? Тобто тут три крапочки я ставлю, усе це ми з вами залишимо. А я пишу вже... Результат буде наступний. У нас залишається. Да, і тут ми мінус можемо винести за дужки, і мінус нам дають плюс.
мінус на мінус нам дають плюс, і ми будемо мати одиниця мінус ню помножити на g b поділити на 3 одиниця, тут у нас плюс ню, а у знаменнику одиниця мінус ню. Одиниця плюс ню, ЖБ, 3, а пі у нас же залишається, правильно? Пі залишається. Пі ж залишається, 3пі. Пі нікуди не подінеться, 3пі. Одиниця мінус ню. Так, тут у нас залишається ігрик у чисельнику. Ігрик тільки. А у знаменнику там скорочується один раз х квадрат плюс ігрик квадрат. І залишиться без квадрату. Х квадрат плюс ігрик квадрат. Так. І це ми отримали гідростатичний тиск. Тобто у чисельнику у нас із змінних y, а знаменник у нас ми маємо x квадрат плюс y квадрат. Так, правильно. Це ми отримали гідростатичний тиск. А щоб нам знайти енергію взаємодії, те, що потрібно було знайти, то потрібно гідростатичний тиск домножити на що? Дельта В. Правильно. Енергію взаємодії нам потрібно. Так, дивимося. Ж, Б, одиниця плюс ню. Тут 3пі так оно і залишається. Одиниця мінус ню, коефіцієнт Пуассона. Так, що ще? Ага, я всі... Ігрик я напишу... ось цю частину y поділити на x квадрат плюс y квадрат, останню напишу. Зараз напишу дельта v. Дельта v у мене що? 4π a в кубі епсилон поділити на 1 і залишається ось змінна y поділити на x квадрат плюс y квадрат. Що ми бачимо? π і π у мене скоротилися і буде... що 4 модуль суму вектор Бюргерса А в кубі поділити на 3, на трієчку просто, та помножити на одиниця плюс коефіцієнт Пуассона, одиниця мінус коефіцієнт Пуассона. Якщо я це все запишу, да, і деформація епсилон. Якщо я все це, ось це все, позначу константою B. Константою B, то я отримаю, що енергія взаємодії у мене дорівнює чому? Константа B помножити на деформацію, помножити на Y та поділити на X квадрат плюс Y квадрат. Ось така чудова формула, яку ми отримали. Ну і можемо перевірити одиницю вимірювання, так? Зараз це ми подивимо. В чому потрібно, щоб енергія у нас вимірювалася? В джоулях. Так, ну зараз подивимося. Між них розрахунки спеціально сюди не вношу, це досить незручно. Так, дивимося. Енергія взаємодії, одиниця вимірювання. Так, модуль суву у нас вже у чому вимірюється? Паскалі, вектор Бюргерса у метрах,
А в кубі – це метр в кубі, правильно? Да. Далі у нас йдуть коефіцієнт Пуассона, немає одиниці вимірювання. І далі у нас йде метр, Y, а тут метр у квадраті плюс метр в квадраті буде метр у квадраті. Да? Метр у квадраті. Метр у квадраті скорочуємо. Так, що таке у нас паскалі? Сила на площадь. Правильно. Помножити на метр. Ми отримали ньютону помножити на метр. Що це буде? Робота. Робота – це буде джоуля. Тобто одиниця вимірювання – все у нас добре. Так, запишемо ось цю енергію взаємодії у полярних координатах. Ось у нас є формула енергії взаємодії. Так. Ой. Вибачте. А що зараз? Ага, все. Так, тут в мене зникло зображення зовсім. Так, енергія взаємодії. Що таке у нас X? R косинус тета. Так, тета або фі, ми там можемо брати. Так, тобто X у нас буде R косинус. Ну, я тут завжди писала фі. А на малюнку я тета, да, позначила? Ну, ілі фі, то есть, в зависимості от того. Який в мене там кут був? Зараз. По-моєму, тета. Тета? Ну, нехай буде тета. Нехай буде тета. Так, а ігрек – це R синус тета, да? Синус тета. Добре. Тоді у нас енергія взаємодії. Енергія взаємодії, константа B, помножити на деформацію. Юрій Ніколаївна, прошу прощення, на 2 минути, можна, пожалуйста? Будь ласка, так. Константа B помножити на деформацію. Що у нас тут буде? R синус тета, да? Поділити на R у квадраті. R у нас скоротилося, і ми маємо B епсилон помножити на синус тета поділити на r. Це енергія взаємодії, дислокації з атомом домішки у полярних координатах. Далі пишемо. Оцінимо енергію взаємодії домішкового атома із дислокацією. Записуємо. Потрібно оцінити, чому дорівнює Я прошу прощення. Так, будь ласка. Дивіться, зараз потрібно оцінити значення, чому дорівнює енергія взаємодії атома домішки із дислокацією. Ось ми отримали формулу у полярних координатах, знаємо константу. І ось тут у нас є певні значення. Модуль СУВУ 50 гігапаскалів. Вектор Бюргерса ми приблизно брали завжди 3 анстреми. Так?
Это 3 на 10 минус 10 метрів. Відстань. Ми будемо брати 3 вектора Бюргерса. Тобто це буде 3 на 3,9, але ми приблизно будемо рахувати як 10, тому отримаємо 10 мінус 9 степені метрів. Так? А деформацію ми будемо брати 10%. Досить така суттєва деформація. 10% 0,1. І для такої деформації з'ясуємо, чому буде дорівнювати енергія взаємодії. Так, ну, будемо підставляти, да? Енергія взаємодії буде дорівнювати. Так. Модуль суму 50 гіга, 10 в 9 степені, да? Далі. Помножити на вектор Бюргерса. Це у нас трієчка на 10 в мінус 10. Далі нам потрібно взяти в кубі, да? В кубі це у нас буде 3, 3, 3 і 3 на 10 в мінус 30. Далі. Тут у нас залишається трієчка. Що ми не зрозуміли, я ще не записала. Я не записала 4, да? І я не записала одиниця плюс ню і одиниця мінус ню. Якщо ню ми, давайте тут запишемо коефіцієнт Пуассона, ми будемо середній брати 0,3. То нам потрібно ще помножити на що? Нам потрібно помножити на 1,3 і поділити на 0,7. Так? І умножити на деформацію. Ми з вами взяли 10%, да? Правильно? 0,1, да, 10%, да? Да, 0,1. Максимальну енергію, максимальне значення синуса – це одиниця. Допишемо тут максимальну. Це одиниця. Ну і R ми з вами взяли 3b, тобто це буде 10. А, тут можна. А, можна стрійками з цими можна скоротити. Можна брати 3, 3, помножити на 10 в мінус 10. Так, оці трійочки можна скоротити буде. Ну і ось там мінус 10, мінус 10. Так. Що ми тут тоді отримуємо? Отримуємо десь 1,2. Зараз. Я порахувала, в мене є 12 на 10 мінус 20. Перевіряйте. 12 помножити на 10 в мінус 20 степені. Тобто це 1,2 на 10 мінус 19, правильно? Да, кажется, сейчас. 1,2 на 10 в мінус 19, і це джоулі. І це джоулі. А в електрон вольтах? Так, перевірили?
Сейчас, секундочку, я пересчитаю сейчас еще раз. Одну минутку. Так. Вроде бы так. Вроде бы так. Так. То ми отримали, що це буде приблизно енергія взаємодії. Приблизно 1,2 на 10 мінус 19 джоулів максимально. А щоб її перевести в електрон вольти, нам потрібно поділити на заряд електрона, правильно? Якщо ми поділимо на 1,6, то ми приблизно будемо мати 1 електрон вольт. Там 0,75, 1 електрон вольт. То, якщо деформація, це досить суттєва деформація, 10%. 10%, то ми маємо 1 електрон вольт. А якщо ми будемо мати деформацію 1%, якщо ми будемо мати деформацію 1%, тобто 0,1, то що ми будемо мати з енергією взаємодії? Приблизно 0,1 електрон вольта. 0,1 електрон вольта. Давайте запишемо. Ну, так. Це я видалю. Тип дефекту. Таку табличку. І енергія взаємодії. В залежності від так. Так. Що мені тут видалити? Атом впровадження, енергія взаємодії буде, ви бачите цей напис теж? Так. Да. Що мені потрібно зробити, щоб його не було? Сейчас его нет. Нет, сейчас периодически появляется. Что это за напис такой? Чему он появляется? Может там брать какое-то, ну, может у вас там какое-то окно в Windows перекрывает что-то? Нет. Не знаю, первый раз. В мене перший раз. Так. Атом впровадження 0,2-0,5 електрон вольт. Так, що таке? Що таке? Нуль два. 0,5 електрон вольт. Атом заміщення 0,1 електрон вольта. І вакансія приблизно 0,2 електрон вольта. Так, записали далі. Далі. Контури однакової енергії і взаємодія
краєвої дислокації з атомами домішки. Якщо ми зобразимо контури рівної енергії взаємодії, то дивіться, ми маємо ось таке коло. Один – це енергія взаємодії. На цьому колі енергія взаємодії атома домішки із дислокацією буде однаковою. Коло 1, коло 2. Так, я не знаю, що мені зробити, щоб видалити цей напис. Це так. Ну, вибачте, будь ласочка, не знаю, як я видалити цей напис. Нема у вас ідей? Не знаю тоді. Так. Дивіться, оці кола 1, 2, 3, що знаходяться над осю Х, то ми маємо, що деформація епсилон, тут менше нуля. А ось тут деформація у нас більше нуля. І енергія взаємодії, зрозуміло, чим ближче домішка до дислокації, тим енергія взаємодії між лінією дислокації і домішкою буде більша. Таким чином... Извините. Так. Ирина Николаевна, не совсем понятно. А вот почему вот по контуру, вот как мы определили, что там у нас вверху эпсилон меньше нуля, а внизу эпсилон больше нуля? Так. Добре. Дивіться. Енергія – умова, коли атом притягується до домішки. То це енергія взаємодії потрібна менше, ніж нуля. За таких умов буде атом домішки притягуватися до лінії дислокації. Дивимося, яка у нас формула? Енергія взаємодії. Це у нас що буде? B, епсилон, синус, тета поділити на R. Правильно? Для того, извините, що... Там Никита написал в чате вроде да. бы, что... Слухаю. Там Никита написал в чате по поводу вот этой надписи да, всплывающей. Так вот, пожалуйста, переместите это окно подальше от общего приложения, ну или запущенного приложения. Так, а як мені захопити це вікно? Яке вікно? Ну, я розумію, що тут написано «Please move this window away from the shared application». Як мені його схопити? Ось я беру стерти, я не можу його взяти, писати, воно не як мені це зробити? Ну, извините, продовжимо поки так. Просто не знаю, як. Не знаю, правда. Як воно? Можна спробувати перезавантажити. Давайте спробуємо так. Тут же в мене техніка, я ж читаю на планшеті з цим стілусом. Так, ну давайте... У мені демонстрація. Так. Так, дивимося, вже не можу. Нова демонстрація. Не з'являється. Так немає, так є.
Може, Микита може сказати, що потрібно мені зробити, щоб це як захопити, як воно перемістити. Він не знає. Ну, ось я надаю, надаю можливість керувати. Інша людина може керувати і писати на поверхні. Так, то дивіться, енергія взаємодії потрібна, щоб вона була менше, ніж нуль, правильно? Yeah. Це умова. Дивимося на функцію B епсилон синус тета R. Щоб енергія взаємодії була менше, ну, ніж нуль, то синус тета, ой, що я тут стрілочки якісь вже малюю, вибачте. Що ж таке? Так. Ось у нас x, y. Де у нас, щоб енергія взаємодії була менша, то якщо деформація у нас буде менше, то синус потрібно, щоб був позитивний. Дивіться, синус тета буде більше нуля, деформація буде менше нуля, і тоді енергія взаємодії буде менше нуля. Ну, константа завжди позитивна, R завжди позитивна. Зрозуміло? Ага, понятно. Це чисто ісходя із вот этого условия, я понял. Так, умова, коли атом домішки притягується до лінії дислокації, то енергія взаємодії потрібна, щоб була менше, ніж нуль. Таким чином ми отримали, що деформація буде менше нуля, і тоді будуть притягуватися атоми домішки. А що таке деформація менше нуля? Що таке деформація менше нуля? Ми з вами що казали? Деформація – це… Так, зараз я тут заберу. Що таке деформація менше, ніж нуль? Ну, то есть, это у нас он будет еще сжиматься дальше, ну, еще сжиматься сильнее будет, получается, уменьшаться в размерах, по идее, так? Ми казали, що таке деформація. Деформація – це атом домішки мінус радіус атома матриці поділити на радіус атома матриці. Якщо ми... Це значить, що відношення атома домішки к радіусу атома буде більше одиниці. Так. Тобто у нас потрібно... Ой, менше одиниці, менше одиниці. Якщо деформація менше, то тоді у нас атом матриці більший, ніж атом домішки. Тобто атом домішки у нас менший. І ми отримали з вами дуже важливий висновок. Якщо атом домішки буде менший, ніж атом матриці, то ці домішки будуть розташовуватися в цій області над лінією дислокації. Бачите, ось тут. Над лінією дислокації. Ну і це зрозуміло, це вигідніше, тому що там у нас напруження стискання. Угу. У нас була коричнева область. І навпаки, якщо деформація більше нуля, то тоді дивіться, деформація більше нуля коли? Щоб енергія... Ну, коли у нас атом з... примісі буде більше, ніж радіус атому. Правильно, правильно. Атом домішки буде більше, ніж атом радіус атома матриці, і синус у нас буде синус тета менше, ніж нуль. А де у нас синус тета буде, де синус у нас буде від'ємним? А, синус отрицательний в нижніх областях. Так. Це буде у нас третя і четверта чверть. Добре? Так, да, я зрозумів, спасибо. Так, і ми з вами з'ясували і отримали головний висновок, що
Якщо атом домішки меншого розміру, то він буде розташовуватися в першій і другій чверті. А якщо атом домішки у нас більшого розміру, то він буде розташовуватися в третій, четвертій четвертях. Так, далі. Записали цей висновок? Так. Да. Це дуже-дуже суттєвий висновок. Так, ну і виходячи з цих висновків, ми з вами можемо спокійно написати наступне. Якщо у нас є точкові дефекти, такі як вакансія атоми впровадження, атоми заміщення меншого радіусу, атоми заміщення більшого радіусу, то ми можемо з вами сказати, до якої області, область стиснення у нас де знаходиться? Зжаті в... Якщо я так намалюю, то це у мене буде, ось дислокація краєва, то область стиснення у мене буде перша і втора. І друга. Правильно. А якщо область розтягування, теж краєва дислокація, то це буде у нас третя і четверта. Правильно? Так, якщо ми з вами розглядаємо вакансію, то куди будуть прямувати вакансії? Плюс будемо писати притягуються, а мінус відштовхуються. Ну, у нас же ж виходить, здесь дислокація буде либо стоком, либо... Правильно, але вакансії краще підходити згори чи знизу? До області стискання. Ось що я питаю. Ну, я думаю, знизу буде краще, якщо у нас... Ну, там у нас область розтягування, тобто там у нас і так багато вільного місця. Тоді, відповідно, буде саме зверху, щоб урівновесити це. Так, щоб цю область стискання врівноважити, то будуть прямувати, тобто тут будуть притягуватися, а тут будуть відштовхуватися. Атоми впровадження. Вот, извините, Ирина Николаевна, я не совсем понимаю. Вот притягивают там, где они притягиваются и отталкиваются. Можете, пожалуйста, объяснить еще этот момент? Ну, дивіться, у нас є краєва дислокація. Є екстра напівплощина. Ця екстра напівплощина утворює поля пружних напружень. Ці поля пружних напружень взаємодіють з точковими дефектами. І яка область, яку має краєва дислокація, над дислокацією чи під дислокацією краще будуть прямувати ті чи інші точкові дефекти. Якщо під краєвою дислокацією ми маємо область розтягування, то краще вакансії для того, щоб зрелаксували пружні напруження, краще її прямувати у цю область, де є екстра напівплощина. Тому що там досить велика область стиснення. І коли прийде дислокація, то буде відбуватися певна релаксація пружних напружень. Понятно. То есть у нас здесь получается вакансии область 1-2 это у нас плюс, то есть они притягиваются? Так, так, правильно. Вони будуть прямувати в область 1-2 для того, щоб поля пружних напружень релаксували, тобто зменшилися. А, то есть у нас получается мы из как бы из области растяжения она переходит в область сжатия, правильно это? Ну, так, але я, так, але я розглядаю не тільки ті вакансії, які є поблизу, а які є на певній відстані. То як буде поле пружних напружень від дислокації взаємодіяти з цими вакансіями, які знаходяться там на 10 міжатомних відстані, наприклад. Понятно. Спасибо. Коли вони будуть прямувати. Так, далі, атом впровадження. Ми зрозуміли, що незалежно від того, який радіус у атома впровадження, незалежно, у нас буде позитивна деформація.
Тому що атом впровадження, він не займає позицію між позицію в вузлі кристалічної градки. То куди буде він прямувати? Якщо він не залежить, как бы, можете, пожалуйста, ще раз, я не розумію. Дивіться. У нас є атом впровадження. Що таке атом впровадження? Атом впровадження – це цей атом, який не займає вузла кристалічної градки. Він знаходиться між вузлами. І тут вже нам не важливо, він більшого радіусу, ніж атом матриці, його радіус атома менше, ніж радіус атома матриці. Завжди буде деформація позитивна. Завжди. Тоді, виходить, і там притягуватися буде? Ні. Ну, а чому тоді відталкуватися? Він буде прямувати туди, де є область розтяження. Тобто в області зжаття буде мінус, а в розтяженні плюс? Так, да. Він буде прямувати тільки в область розтягування, сюди він прямує, а сюди він не прямує. Можна вопрос? А он в область розтяження направляється, тому що там більше місця, правильно, или почему? Так, правильно, тому що там є область розтягування. Правильно ви кажете, там більше місця. Іншими словами, там більше місця. Спасибо. І тому, ну, це як людина заходить, наприклад, у переповнений транспорт. І як вона біля дверей завжди тиснява, то людина намагається просочитися і стати, не знаю, побіля там, поблизу водія, або десь знайти якийсь закуток, ще не зам. Ось так шукає цю область, де є найменше людей, найменше атомів. Понятно. Ось і проходить, і становиться. Таким чином і атом впровадження буде прямувати в область розтягування, тому що правильно ви кажете, там більше місця, інтуїтивно навіть, зрозуміло, правильно? А ось коли ми будемо розглядати атом заміщення, так, якщо атом заміщення, він стане у вузлі кристалічної градки, то якщо буде атом заміщення меншого радіусу. Область зжаття, він буде притягуватися. Правильно, він буде притягуватися сюди в область тиснення і відштовхуватися від області, де розтягування. А ось якщо буде працювати атом заміщення більшого радіусу, то ситуація буде аналогічна атому впровадження. Правильно? Mm-hmm. І тут буде у нас відштовхуватися, а сюди буде прямувати. Угу. Зрозуміло? Так. Да. Так, добре. Можемо рухатися далі, так? Далі. Да. Так, що у нас далі? Розподіл атомів домішки поблизу лінії дислокації. Записуємо. Розподіл атомів домішки поблизу лінії дислокації. Повидаляю. Так. Ну що ж ти в мене нікуди не хочеш виходити? Так. Дивіться. Якщо у нас у центрі знаходиться прямолінійна краєва дислокація, то ми з вами знаємо, що лінія дислокації над лінією і під лінією дислокації є область над лінією область тиснення, під лінією область розтягування, і до цих областей будуть прямувати атоми домішки. Якщо середня концентрація атомів домішки – це нульове, запишіть, це нульове, це середня концентрація атомів домішки.
І ця середня концентрація атомів домішки ось тут на пунктирною лінією вказана на графіку. Вказана. Бачите? Да. То на дислокації ми будемо мати ось цю точку, і це буде у нас концентрація атомів домішки на дислокації. І вона буде у кілька разів перевищувати середню концентрацію атомів домішки у кристалі. Тобто концентрація атомів домішки на дислокації буде перевищувати середню концентрацію атомів домішки у кристалі. Як висновок, атоми домішки, ми з'ясували, що вони переміщуються дислокації і закріпляються на лінії дислокації. І це явище має назву утворення атмосфери Котрела. Це хмара цих домішок, дослідив утворення цієї хмари Котрел у своїй роботі і назвав таке утворення, таку хмару атмосфера Котрела. Як висновок, ми з вами можемо записати. Для дислокації, що знаходиться на початку координат, концентрація домішкових атомів змінюється з координатою Х. І чим далі від дислокації, тим ця концентрація домішкових атомів менша. І на більш великих відстанях ця концентрація буде дорівнювати середній концентрації атомів домішки у кристалі. Извините, а можете, пожалуйста, повторити, для дислокації? Так, для дислокації, що знаходиться на початку координат, тобто для цієї дислокації. Для дислокації, що знаходиться на початку координат, концентрація атомів домішки змінюється з координатою. Ну, ми бачимо, ось тут буде, коли х дорівнює нулю, максимально. Потім ми відходимо від дислокації, у нас ця концентрація зменшується. Ну, бачите, так? Так. Да. Ця концентрація буде зменшуватися. І чим далі від дислокації, тим менша концентрація домішкових атомів. Чим далі, тим менше. Ну і потім ми виходимо на середню концентрацію атомів домішки у кристалі. Записав. Так, і ще, що таке ефективний радіус атмосфери Котрела? Будемо позначати його літерою L велике. L велике. Запишіть, L тире. Ефективний радіус атмосфери Котрела. Ефективний радіус атмосфери Котрела. Це така відстань. Така відстань. От лінії дислокації, це така відстань від лінії дислокації, на якій концентрація атомів домішки, на якій концентрація атомів домішки перевищує в Є раз, ну, 2,7, ну, приблизно, в Є раз середню концентрацію домішки у кристалі. Середню концентрацію домішки у кристалі. Так, рівноважну концентрацію концентрацію домішки на дислокації. Як ми можемо з вами написати? Як ми це з вами можемо написати?
Концентрація домішки на дислокації – це буде рівноважна концентрація атомів у кристалі помножити на експоненту у степені енергія взаємодії поділити на КТ. Поділити на КТ. Енергія взаємодії у нас дорівнювала чому? Б, епсилон, ігрек. Х квадрат плюс ігрек квадрат. Х квадрат плюс ігрек квадрат. Так. То ми можемо з вами сказати, що константа, яка у нас буде від енергії взаємодії? Б і епсилон, правильно? Б і епсилон. То ми отримуємо, що B епсилон поділити на КТ. Середній радіус це буде B епсилон поділити на КТ. Це і буде ефективний радіус атмосфери Катрелла. Это ми просто його як переобозначили? Так, да, так. Да. Ефективний радіус атмосфери Катрелла. Далі, що буде відбуватися? Що буде відбуватися? Коли ми будемо вмикати температуру? При увеличенні температури у нас радіус буде уменьшатися. Правильно, тому що у нас буде середня концентрація атомів домішки трохи буде зростати. Чому? Тому що концентрація атомів домішки на дислокації буде зменшуватися. Ну, наприклад, ось це буде такий графік, це температура Т2. Потім ми взяли і температуру Т1 збільшили відносно Т2. Тоді на дислокації концентрація у нас буде зараз так, щоб не малювати. Трохи буде зменшуватися, а середня концентрація атомів домішки буде трохи збільшуватися. А це буде вже намальований графік синій, це при температурі Т1, коли Т1 більше, ніж Т2. Можна сказати, що атмосфера Катрелла трохи як розсіюється із підвищенням температури і концентрації. Извините, можна вопрос? Так. Тобто у нас виходить цей радиус, эффективный радиус Катрелла, это, ну, по сути дела, максимальное расстояние от нуля до, ну, от нуля до максимума? Ні, це не до максимуму. Це нам потрібно взяти концентрацію на максимальну концентрацію на лінії дислокації, середню концентрацію поділити максимальну концентрацію на середню концентрацію, отримати число Е. І це буде тоді ця відстань, яка і дає різницю між цими максимальним концентрацією атомів і середньою концентрацією атомів домішки, щоб відношення було дорівнювало експоненті. Так. То що ми маємо? Ми маємо, що атоми домішки переміщуються, да? Утримуються вздовж лінії дислокації, утворюється хмара, і коли ми температуру додаємо, то ця концентрація домішкових атомів зменшується, правильно? На дислокації. Тобто атмосфера Катрелла розсіюється. Але, є обернений процес. Який процес? Якщо ми будемо температуру знижувати, що буде відбуватися, якщо ми знижуємо температуру? Наприклад, Т3. Тоді наоборот буде увеличуватися. Правильно, Т3 менше, ніж Т1, менше, ніж Т2. Ну, зрозуміло, що менше, ніж Т2. Т3
тоді у нас буде концентрація атомів домішки, оце буде Т3, суттєво зростати. І це може навіть привести до утворення дисперсних частинок вздовж лінії дислокації. Коли температура може досить бути низька, то може утворитися дисперсні частинки вздовж лінії дислокації. Угу. Понятно. Так, то добре. Так, що ми маємо, якщо є бажання рухати дислокацію? Якщо температури невисокі, це буде температура, наприклад, Т2, Т1. І Т2 у нас буде менше, ніж Т1. Дивіться, якщо ми дислокацію, яка знаходиться у початку координат, намагаємося змістити вздовж осі Х ковзанням, тобто дислокація не змінює первинної площини легкого ковзання, то дислокація може пройти певну відстань Х, і атмосфера котрела їй не буде давати можливості рухатись далі. І це призводить до того, що дислокації будуть заблоковані. А якщо у нас немає руху дислокації, то що зростає у кристалі? Ні, движення дислокації зростає прочністю. Правильно. Тобто таким чином... Теоретичне... Дійсно, правильно. Таким чином ми можемо з вами зміцнювати матеріали. Якщо будуть утворюватися атмосфери котрела, вони будуть блокувати рух дислокації, і це призводить і до зміцнення матеріалів. Можна вопрос? Так. Тобто, виходить, здесь же ми передвигаємо дислокацію, правильно? Трішечки. На Х. Ми передвинули цю дислокацію вздовж напрямку Х ковзання. Може, у нас якесь зовнішнє напруження є тау, сувне напруження. Тобто, по суті діла, із-за того, що вот у нас атмосфера котрела буде блокувати друг друга, тобто у нас движення дислокації якби не буде? Или... Не буде відбуватися ковзання дислокації. А як же ж тоді ми передвигаємо на маленьке розстояння? Ми передвинули до тих... пір, коли, дивіться, є як колокол з цієї атмосфери. І в певних межах дислокація може рухатися завдяки зовнішньому напруженню тау. Але коли зовнішнє напруження тау буде дорівнювати напруженню, яке стримує дислокацію із сторони атмосфери котрела, то рух буде закінчуватися, дислокація буде зупинятися. І ця відстань досить невелика, якщо я зроблю цю оцінку. Але, якщо у нас є досить високі температури, то можлива наступна ситуація. Якщо є високі температури, то дислокація може приймати участь у двох рухах, правильно? То вона може так. І ковзати, і що робити? Ну, і переповзати. І переповзати, правильно. Так ось, в цьому випадку, коли ми
маємо високі температури, то дифузійні процеси досить активні. І коли ми зміщуємо дислокацію на певну відстань X в напрямку осі X, тобто це ковзання, і дислокація може трішечки піднятися переповзанням із первинної площини, в якої вона знаходиться, то завдяки активним дифузійним процесам атмосфера котрела може почати рухатися за дислокацією. Тобто рух дислокації буде дуже і дуже уповільнений, якщо порівняти без атмосфери котрела. Але дислокація може повільно ковзати навіть із атмосферою котрела при високих температурах. І тоді ось ця атмосфера котрела буде просто зміщуватися разом із дислокацією. І це буде вже розташування цих атомів домішки у наступний момент. Якщо ми ще почекаємо, то у нас дислокація може зайняти це положення, і атмосфера котрела ще буде змінювати своє положення. І таким чином дислокація рухається, а за нею рухається атмосфера котрела. Ну, разом ми можемо сказати, що дислокація може рухатися разом з атмосферою котрела, але досить і досить повільно. Понятно. Так, добре. Добре. Далі. З'ясуємо, чому буде дорівнювати, пишіть, будь ласка, енергія, яка необхідна для відриву дислокації від атмосфери котрела. З'ясуємо, чому буде дорівнювати енергія, яка необхідна для відриву дислокації від атмосфери котрела. Тобто нам потрібно знайти різницю енергії взаємодії. Яку енергію взаємодії? Енергія взаємодії, якщо дислокація знаходиться на початку координат, тобто x дорівнює нулю, правильно, якщо ми ось тут будемо мати краєву дислокацію, а потім ця краєва дислокація, ми її відриваємо від атмосфери котрела і зміщуємо на відстань x. Це x, це y. Зрозуміло, так? Так. Зміна енергії взаємодії. Це енергія взаємодії, коли x дорівнює нулю. Дивимося формулу енергія взаємодії, яку ми отримали, b епсилон на y поділити на x квадрат плюс y квадрат, правильно? Якщо ми з вами підставимо, що x дорівнює нулю, то y квадрат у нас можуть скоротитися, правильно? І що ми будемо мати? Ми будемо мати b епсилон поділити на y, правильно? Далі, нам потрібно відняти, ну, тут вже у нас x присутній, то це буде b, епсилон, y, і у знаменник у нас буде x квадрат плюс y квадрат. Але, у нас з вами y дорівнює константі, правильно? Так. Да. Це ми будемо пам'ятати. Ну, що ми з вами зробимо? Ми з вами зробимо, задушки винесемо наступне. Ми винесемо задушки B, епсилон і Y. Що у нас залишиться
у першому, якщо я y винесла, то тут в мене y одиниця y квадрат. Одиниця, так, одиниця на y квадрат мінус, давайте тут перенесу, мінус одиниця на x квадрат плюс y квадрат. Плюс y квадрат, так? Якщо ми з вами тут до спільного знаменника приведемо, то що ми будемо мати? Y квадрат і y у нас скоротяться. Ну, спільний знаменник у нас y квадрат помножити на x квадрат плюс y квадрат, правильно? Извините, Ирина Николаевна, можна вопрос? Так. Смотрите, мы ж там, получается, вынесли y за скобки, правильно? А, все, увидел, тут извините. Тут же був, а тут не було. Да-да-да. Тут був, увидел. А тут не було. Так, тут b, epsilon, і y у нас скорочується 1, і в мене залишиться, перевіряйте, x квадрат поділити. Вас плохо слышно, очень. Це, мабуть, тому що у нас зараз проходить передзахист дипломних робіт 6-го курсу. Так, а зараз краще? Чуть-чуть. Правильно? Отримали цю енергію. Ось вона. А як нам, якщо ми знаємо енергію, як нам знайти силу, яку потрібно прикласти для того, щоб цю дислокацію перенести в положення X? Ну, якщо у нас енергія, це є, ну, це, по суті, як у нас робота, правильно? Тогда у нас, если сила определяется, то есть как f умноженное на x, это будет равно работе, тогда у нас получается сила будет равна работе, деленная на x. Тобто похідну взяти по енергії, правильно, але з знаком мінус. Так, то для того, щоб знайти силу, але силу ковзання вздовж осі x, тобто y ми маємо, це константа, нам потрібно знайти силу в залежності від x, то нам потрібно, щоб знайти цю силу, нам потрібно взяти від енергії взаємодії першу похідну. Так. Ну, давайте, якщо ми з вами будемо брати першу похідну. Так, то тоді сила у нас буде дорівнювати чому? Так, сила у нас буде дорівнювати константу винесемо за дужки. Y ми вважаємо константою, тобто це буде тоді b епсилон поділити на y, правильно? Це константа. Далі. Знаменник у нас потрібно взяти у квадраті, да? X квадрат плюс y квадрат у квадраті. Похідна від першої функції від x квадрат, це буде у нас 2x на другу без, на знаменник без змін. X квадрат плюс y квадрат. І відняти. Чисельник залишається, x квадрат, і похідну від знаменника. Похідна від знаменника 2x. Правильно? Да. У нас просто b епсилон на 2x y квадрат. Це константа. b епсилон поділити на y. Я ж вам сказала, що ми беремо похідну по x. Угу.
похідну по х, тобто y у нас константа. Да. Угу. Так. Ну, далі тут потрібно розкрити дужки, привести подібні. І що ми отримаємо? Так, по-перше, я забула знак мінус. Правильно? Знак мінус. Сила ж це мінус. Похідна мінус. Так, добре, добре, добре. Так, розкриваємо дужки. У нас х в кубі скорочує. Так, да, там буде 2х в кубі, там буде 2х в кубі, правильно? 2х в кубі, 2х в кубі скоротяться. І залишаться що? 2х, y квадрат. 2х, y квадрат, а y квадрат, і в знаменнику в мене y. Один y в чисельника піде. Тобто, що я отримую? Я отримую b, епсилон, помножити на 2х, y, так, знак мінус не загублю, і знаменник залишається х квадрат плюс y квадрат у квадраті. Тобто, да, якщо написати силу ковзання, то це буде мінус, щоб числа і константи винести наперед, 2b епсилон y поділити, ну і тут умножити на x, тобто лінійно залежить тут у чисельнику, да? І знаменнику залежить ось така у нас x квадрат плюс y квадрат, і це все у квадраті. Чудно? Дім. Так, що в мене відбулося?